частина нашого свята. Ну це непередаваємо, яка важлива. Ми пам'ятаємо, як серце наше заходилося і билося, коли в 91-му році вперше в залу Верховної Ради внесли прапор України. Це було непередаваємо. Перше, український прапор, і він є головний в нашому житті. У кожного з нас в житті є подарунки, які нам дарили на день народження. Є дорогі, є милі серця. У мене особисто найдорожчий подарунок – це такий прапор, як от ззаді висять, який мені хлопці за то передали з дарственними надписами, з вдячністю за ту допомогу, яку мені вдалося їй показати. І мені хочеться, щоб оцей наш сьогоднішній настрій, весняний такий, хоч і осінь вже на носу, але така весна на дворі, в душах наших, щоб хлопці відчули результат нашого концерту, нашої зустрічі. І щоб їм було солодко, щоб їм було сухо, щоб їм було комфортно, як можна сказати, в цих тільки умовах і захищати нас. Дуже дякую, що ви прийшли, і подяка від хлопців, які нас захищають і дають таку можливість нам дивитися на це свято. Слава Україні! Юрій Кривошеєв, дякуємо вам величезне, спасибі вам. Я хочу запросити на цю сцену прекрасну дівчину, лауреатку всеукраїнських та міжнародних...